Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Українська збірна знову попереду. Спортсмени привезли 10 золотих, 9 срібних і 5 бронзових медалей з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств. Сьогодні в нашій студії чемпіонка-переможниця. Це Вероніка Кизь, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств і тренер взагалі усіх спортсменів Віктор Богуславський, керівник Федерації фріфайту у Дніпропетровській області. Дуже раді, що ви сьогодні у нас і що одразу після перемоги приїхали до нашої студії. Дякую вам за це. Будемо говорити, як же вдалося і взагалі, наскільки складними були ці змагання. От як ви можете оцінити, виходячи з того досвіду, який вже є? Ну, тиждень тому я стала чемпіонкою світу. Для мене ці змагання були, це дійсно рівень. І складно було морально, більше складностей морально, чим фізично. Підготовка була дуже складною, дуже складно було тренуватися кожен день, по два тренування на день, в сумі 14 тренувань на тиждень. Багато тренерів. По-перше, хочу відмітити свого загиблого тренера Храпанова Андрія, який найбільше грав тут свою роль. Заради нього я підняла прапор України на чемпіонаті світу. Ну, ці ж змагання були особливими саме через те, що, Вероніка, ти присвятила цю перемогу своєму тренерові, так, загиблому. І про це знають усі, хто з тобою тренуються, і вже знали люди, які були поруч, коли ти вже отримала оту величезну для тебе таку сильну перемогу. Так, да, хочу зазначити, що от коли загинув Храпанов Андрій, це 7 січня, саме на Різдво, він очолював Федерацію фріфайту Дніпропетровської області, і він являвся її керівником. От. І навколо себе організовував всіх спортсменів, і в даному випадку от Вероніку він знайшов і тренував з 8 років, вірно? З 8 років до 14 років довів, і от на сьогодні його вклад видно в результаті саме Вероніки на чемпіонаті світу. От. І хочу сказати, що до складу федерації входять декілька клубів. В даному випадку Вероніка – це з клубу «Upgrade». І з інших клубів, наприклад, з клубу «Вітязі», там теж є спортсмени, які приймали саме участь на цьому чемпіонаті світу. От. Тобто я хочу сказати, що Федерація фріфайту організовує і об'єднує спортсменів з різних клубів, не тільки з клубу «Upgrade». От. І ми далі вже виставляємо своїх спортсменів на змаганнях і всеукраїнського рівня, і міжнародного рівня. От, в даному випадку от є. Що то були за змагання? Розкажіть про сам процес, про те, як вони відбувалися, в якому місті були, і скільки спортсменів ви повезли з України? Дивіться, я не очолюю збірну команду, я очолюю лише Федерацію фріфайту, і ми з Федерації фріфайту спортсменів направляємо до загальної збірної команди. От загальна збірна команда України, вона саме займалася і навчально-тренувальними зборами перед чемпіонатом світу. Тобто основний процес тренувальний, він проходив у нас в місті Дніпро, в аулах, звідки родом Вероніка, і в посілку Дніпровському. Але всю організаційну роботу щодо поїздки на чемпіонат світу організовувала федерація UFMMA. Тобто це в Україні. От. Ми зараз, до речі, бачимо вже самі змагання, бачимо це відео, яке ви знімали вже там на місці, яке вдалося привезти сюди до України. Ось, і бачимо, що тут Вероніка вже отримала і прапор України, так. Ти вже там на турнірі і прямо на тому майданчику вже його підняла. Так, да, вона така молодець в цьому напрямі. От. Ну і декілька слів хотілося сказати все ж таки за процес тренування, тому що, знову ж таки, хочу сказати, що вона сама родом не з мегаполісу, так, а з глубинки, як говорять, да, з села. І важко було і в Дніпро їздити, тому що це фінансові затрати, це транспорт, це час на дорогу. От. І вона, скажімо так, всі ці складнощі переступила через себе, знайшла можливість. От. І А, Вероніка, то розкажи, в селі ти живеш постійно, і все ж тренувальний процес ти не припиняєш. А з ким ти там тренуєшся? Я, по-перше, тренуюсь не в тому селі, де я проживаю. Я проживаю в одному селі, а десь за 10 кілометрів інше село, там, де я тренуюся. Їздю я на тренування сама. Перед тренуваннями 2 години в мене, як сказати, я 2 години проводжу в залі одна, потім уже з усіма іншими. Виходить так, що я приїжджаю набагато раніше. І їхати додому, я також, в мене приходиться шукати машини.
тому що виїхати ніяк, крім машин, не можна. Ну, щоб хтось підвіз тебе туди і назад. Ну, взагалі, складно. А знайти гроші на змагання? Це ж треба було ще за якийсь рахунок поїхати на чемпіонат світу. Це великі затрати. Ну, а як ви це вирішили? Декілька слів. Всі розтрати, які на поїздку, перед поїздкою, вони лягають на плечі тренерів та саме батьків. І от Вероніка зараз розкаже декілька слів про те, як вона змогла знайти трошки грошей. Тренувалася я, звісно, за гроші батьків, і тренер мені також допомагав фінансово, а сама поїздка обійшлася, ну, до грошей було треба багатенько. І десь за тиждень до від'їзду я виклала пост, всі репостили, і за 5 днів зібралася сума та, що була потрібна. Звісно, цим всім дякую, але все одно ж спонсори краще було б, коли вони були одні. Ну, якби не доводилось тобі просити грошей. Да. Ну, тобто допомогли всі, хто був навколо. Тобто я там окремо частинку грошей скинув, там ще спортсмени. І от так от зусиллями общими, да, знайшли можливість. Чемпіонат світу в якому місті відбувався? В Греції, Олександрополіс. Угу. Скільки було спортсменів? З ким тобі доводилося стояти в спарингах? Билася я проти двох американок, два бої. Перший бій 34 секунди достроково китком, а другий бій три раунди по 2 хвилини. Так, три раунди по 2 хвилини, і ця третій раунд це був додатковий раунд, тому що ми вийшли в нічию. Угу. Оце ми зараз бачимо. Дуже складний поєдинок був. Так, це саме він, цей поєдинок. І хочу зазначити, що американський клуб, вони дуже сильні ребята. Вони на чемпіонатах світу, загальнокомандні місця, на чемпіонаті Європи частенько займають. От. А в цьому разі от, через чернік зв'язком Вероніка змогла осилити цих спортсменок. І, от, і в екстрараунді вона здобула перемогу, тому що дуже було складно. А ми бачимо, що так напружено, ти з нею тут на відео видно, що ти така напруга триває, і увесь зал слідкує за перебігом подій. А як судді, як рефери, як вони взагалі ставилися до українки зараз і до американки? Тобто ми розуміємо, що тут могли надавати перевагу як одному учаснику, так і іншому. Чи все було чесно, Вероніка? Ну, все, декілька слів, зрозуміти систему оцінювання. Система оцінювання, вона 9-10 балів рахується, тобто під час поєдинку судді записують ну, там, кількість балів в спеціально виділену ячейку, але не рахуються як там 19, 20, 30 балів. Вони по ітогу бачать, якщо у спортсмена, цей спортсмен, наприклад, синій спортсмен більше балів заробив, він отримує оцінку 10. Якщо спортсмен менше – 9. І от у Вероніки вийшло так, що перший раунд 10-9, другий раунд вони змінилися, і от третій раунд вона за рахунок того, що постійно домінувала, йшла вперед, сиділа зверху, била, міняла позиції, і вона отримала знову ж таки оцінку 10. От, і так от виграла. Ну, як ти думаєш, це взагалі беззаперечно було? От твоя поведінка ось ця, вона вразила усіх? Так, я думаю, що багато вразило, і хотілося би там дещо хтось підпримітив, що в другому раунді була недопрацьовка зі моєї сторони. Ну, я хочу відмітити, що друга дівчинка на 12 кілограм була більше, ніж я. Да, це тому, що вона, Вероніка, приймала участь в абсолютній ваговій категорії. Тобто вище 52, да, по-моєму? Ні, вище 45. Вище 45 кілограмів, тобто дівчата могли важити і 60, і 70, і іншої ваги. Ну, ти знала, що буде саме ця спортсменка з тобою, чи ні? От... Я слідкувала, хто вийде до фіналу до мене, то я знала. І ти вже якось готувалася тоді? Морально хоча б? Так, морально я готувалася. Я дивилася її техніку, я дивилася, як вона буде працювати, щоб знати, що з нею робити. Але ж все одно вона в 1/4 та в півфіналі показала інші бої. Я не думаю, ну, вона показала зовсім інший рівень, а в фіналі вона робила все набагато інше зі мною. Ти бачиш, а хитрі спортсмени виходять. Вони можуть тут однаково одну техніку показувати, а іншого разу по-іншому. А ти як працюєш? Чи є в тебе якісь твої секрети, які ти не видаєш спочатку, а потім показуєш вже на ринку?
Ні, я особо без секретів, я стараюсь працювати, ну, я знаю багато чого, я знаю не тільки базу, я знаю більш високий рівень, але стараюсь показувати базу, а якщо база не виходить, то вже щось складніше треба пробувати. Універсальний боєць. І в стійці, і в партері, все може, якщо захочеш. Угу. Ну, це ви так вчите своїх спортсменів, вже Вікторе. Ми зараз бачимо світлини теж з чемпіонату, різні, ви теж їх привезли. І ось тут бачимо, що ти зраділа. Якою була твоя реакція, коли ти вже знала, ну все, от я перемогла, я є тут. В ринзі там навіть на відео видно, що дуже великі емоції. Але десь хвилин через 5 я вже сіла на трибуни і сидю, вже не посміхаюся, вже заради тренера думаю, оця мрія заради тренера зробити. Але ж коли тренера немає, коли вже розумієш, що його не повернути, то воно і засмучується, але й радіше. Ну так, він би зрадів дуже, якби знав, що ти стала такою найкращою в світі. Так, да, так і є. Взагалі, тренери так тренують вас, щоб одразу мати найкращий результат. Що саме дають вони спортсменам і заради яких зусиль ви це все робите? Тренери дають в першу чергу це технічну підготовку, потім моральну підготовку, тому що виходячи на змаганнях і психологічно, виходячи на змаганнях, недостатньо мати добру фізичну силу, да, там, технічну підготовленість, фізичну підготовленість. Але якщо ти в голові розумієш, що ти можеш виграти, ну от тут, саме тут, тоді є перемога. А коли виходиш на поєдинок і думаєш, що я вже все програв, і хоч ти технічно підготовлено, хоч ти сильний спортсмен, ти все одно програєш тому, хто психологічніше більш підготовлений. Mm. От в даному випадку робота проводилась от саме в цих напрямках. Привітайтесь, будь ласка, фрешем. Дякую. Вероніка, скажи, будь ласка, а як ти готувалась психологічно? Ми вже зрозуміли, що це найголовніше для того, щоб перемогти. Які ти собі настанови давала? Що ти взагалі думала? От коли ти розуміла, що ну все, від мене все залежить. Ну, по-перше, я думала за те, що я не маю права підвести ні збірну Україну, ні своїх тренерів, які зараз мене тренують. І, ну, і найбільше за загинувшого тренера. Оце більше такий давало напрям, щоб я перемагала. Тренери робили для неї більш складні психологічні тренування. От. І в зв'язку з цим вона, тренуючись, вже тренували не тільки силу, але й психологічно готувалась, тому що ми зі своєї сторони давали дуже високу і важку роботу перед тренуваннями, яка саме включала і психологічну підготовку, і фізичну, і технічну, і тактичну теж. Так? Але ж спортсменів було більше, так? Тобто скільки взагалі учасників з тобою? Скільки з тобою було? Нас було чи 32, чи 33 спортсмени на всю збірну. Так, і всі з Дніпра? Ні, з яких міст? Ну, більше з Западної України, звідтуди. Івано-Франківськ, Львів, Закарпаття було, Чернівецька область, Дніпропетровська і ще якась, я не пам'ятаю. З Дніпропетровської області було три, точніше, ну так, з Дніпропетровської області три спортсмени були. А хто четвертий був? Сухорубдини. А, Сухорубдини. Чотири спортсмени. І два з них саме з міста Дніпра. Один з спортивного клубу «Адреналін», до речі, тренер спортивного клубу «Адреналін», він є керівником саме федерації UFMMA, від якої Вероніка приймала участь на чемпіонаті світу. Що далі? Окрім тренувань, які постійно кожного дня в тебе є, я ще знаю, що ти відмінниця і йдеш на найкращі результати, тому хочеться побажати тобі успіхів і у навчанні також. Така організованість у тебе високого рівня дуже і в навчанні, і в спортивних досягненнях. Але ж все одно ти готуєшся до наступних змагань. От де вони будуть проходити, чи ти вже знаєш, куди будеш їхати наступного разу? Я ще точно не знаю. В мене є заплановані є і кікбоксинг, і я знаю, що буде чемпіонат України з фріфайту в розділі Submission, і я ще тут не вирішила, куди їхати. Ну, скоріше за все, якщо Віктор Володимирович буде вести на чемпіонат України, буде, то поїду. Ну, і, звісно, якщо фінанси будуть. Ось, від фінансів багато чого залежить, да, окрім все тренувань. Дуже. Так. Ну, щодо змагань. Для того, щоб поїхати знову ж таки на чемпіонат Європи або на чемпіонат світу, потрібно відбір знову ж таки проходити кожний рік. Потрібно відбір спочатку проходити на обласних змаганнях, потім на всеукраїнських. До речі, на цих вихідних змагання у нас відбулися чемпіонат Дніпропетровської області, і Вероніка пройшла ці змагання з
чим, ну, скажімо так, виграла їх, да, вона здобула перше місце по submission fight в розділі, це саме боротьба. От, і, скажімо так, отримала путівку в этот, на чемпіонат України. Угу. Ну, вже все, тоді все спочатку треба починати. Конечно. Кожного року ти знову йдеш на чемпіонат області, потім України, так. А далі вже через рік змінюють. Спочатку Європи, так, одного року, так. На наступний рік це вже чемпіонат світу. Тобто ось такі європейські змагання будуть наступного року, і треба буде теж до них готуватися. Плануємо на чемпіонат Європи в наступному році, так. Ну, ти ще трошки відпочинеш, чи вже почала готуватися? Та вже, я приїхав, вівторок ми приїхали, і в середу вже була на тренуванні. Ось такі вони. Спортсменки українські. Мені, до речі, здається, така, ну, зі сторони я так дивлюся, що Вероніка виступила на чемпіонаті світу, так, таке відчуття, що як на чемпіонаті області. Отак, от як сімечки щелкнула і все. Тобто вона, якщо дивитися зі сторони, це я як тренер знаю, що дуже складно було так тренуватися, але як звичайний обиватель, дивлячись збоку, то я думаю, що вона дуже легко справилася, як, ну, таке відчуття. Тобто не в плані того, що легко, в плані легко, а в плані того, що було ровно підготовлено, йшла до своєї мети і здобула перемогу. Ну, це вже така напрацьованість, мабуть. Це вже той процес тренувальний, який тобі дався не одного разу, і постійно-постійно ти покращуєш свої результати, але ж вони теж будуть готуватися. Усі, хто в Європі і в світі, вони теж хочуть отримати найкращі результати. Все ж українці сильні, вони мають мужність і зараз ще більшу відвагу, ніж коли б там не було. І тому ми бачимо вже результати, бачимо, наскільки українцям важливо мати ту перемогу заповітну зараз. Тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні у нашій студії. Дякую. Вероніка, тобі величезне дякую від усіх. Це, знаєш, така твоя перемога, не тільки твоя, так? Вона перемога і твого тренера. І усіх, мабуть, українців, хто вболіває за нас, за нашу націю, за те, що ми можемо показувати отакі найкращі результати в світі. Тому тренувань, сили, здоров'я міцного і успіхів на усіх твоїх фронтах, які в тебе сьогодні зараз є. А вам будемо працювати усім тренерським колективом. Тому що я ще раз повторюю, зараз її тренує саме Грабовецький Сергій. Він старший воспитанник його, ну, її тренера, який загинув. Тому підхватив, працюй, і ми загалом усі разом будемо старатися йти вперед, тільки вперед. Так. Ні кроку назад. Ні кроку назад. Дякую вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.